This is a nice black case. Це гарний чорний дипломат. Mr. Smith has got a nice case. У містера Сміта гарний дипломат. There are important documents in the case. У дипломаті знаходяться важливі документи. Mr. Simpson hasn't got a case. У містера Сімпсона немає дипломата. This case is not expensive. Цей дипломат недорогий. Has Mr. Black got a case? У містера Блека є дипломат?